Щоб не гинули наші, Сполучені Штати Америки хочуть надати Україні військову допомогу. Щоправда, це мають бути винятково матеріально-технічні ресурси для захисту українських бійців. Про це повідомив радник американського сенатора Карла Левіна Борис Потапенко в ході зустрічі з керівництвом області. Як зазначив поважний гість, світ і, зокрема, Сполучені Штати Америки визнають та підтримують Україну. Разом із тим, ухвалювати програму військової допомоги у Білому домі не поспішають, аби не спровокувати ескалацію конфлікту. Втім, ситуацію не можна назвати патовою. Обама доходить до більш хребтового, можна сказати, поступу щодо України. Керівники силового блоку Сумщини наголосили, українські військові потребують зброї оборонного ряду, зокрема приладів нічного бачення, а також засобів захищеного зв'язку. Бо північний сусід, із яким довгий час мали спільну армію, легко щитує наші сигнали. Теж, що доводиться боротись саме з проявами російської агресії, факт доконаний. Вся зброя, тим більше зараз вже, скажімо, представники, я говорив, пан Олег, дійсно, представники вже регулярних військових частин, Стої ж Псковський і так далі, вони вже безпосередньо приймають участь в бойових діях на території України. 562 кілометри кордону. Ми повинні забезпечити і порядок, стабільність на території області. Приділили увагу їй інформаційній війні, що її веде Росія. Та зазначили, такі візити представників Білого Дому вкрай важливі для розуміння подій, які відбуваються на українських теренах. Наступну зустріч сторони домовились провести вже у Сполучених Штатах. А поки працюватимуть над втіленням гуманітарних проєктів. Один із них – навчання військових, які перебувають у зоні АТО, а зам надання першої долікарської допомоги у разі поранення за американськими стандартами. Наталка Гордус, Олександр Гордус. На часі новини.